комфортні сучасні будинки з автентичних матеріалів та в традиційному для Сумщини архітектурному стилі. Студентська спільнота архітекторів Суми майбутнього створила візуалізацію котеджного містечка для ВПО на запит ОВА. Щоб, до прикладу, переселити людей з 5-кілометрової прикордонної зони Охтирського району до Тростянця або Хухри. Ідея полягає в тому, щоб люди при переселенні не втрачали відчуття дому. Ми переносимо культурний устрій, ми переносимо всю вулицю, яка є, ми переносимо її в Тростянець, зберігаючи все сусідство, зберігаючи усі зв'язки, які у них є. І це є дуже важливо для людей, тому що ми знаємо, що люди поважного вже віку, вони бояться переїжджати, вони бояться зміни ситуації. Якщо відмовляються навіть просто до Сум, до міста приїжджати, то, звісно, вони відмовляться від інших міст, які, як, наприклад, Київ або навіть у Львів, кудись сюди. Тому ми вирішили, як кажуть, далеко не ходити, брати нашу область, більш такі безпечні міста. Звісно, що хоч зараз небезпека є усюди, але це краще, ніж бути кожного дня під обстрілами. На розробку проєкту в архітекторів було кілька тижнів. Уже на другий день роботи команда вирушила до одного з прикордонних селищ Великописарівщини, щоб ознайомитися з особливостями забудови та поспілкуватися з місцевими жителями. Ми вивчали різні архітектурні елементи, лиштви, покрівлі, конфігурацію будівель. І зібравши всю цю інформацію, ми аналізували і видали декілька варіантів будинків, які можливо збудувати в конфігурації котеджного містечка. Коли розвиваєш такі райони міста або робиш взагалі нове якесь поселення, потрібно прив'язуватися до географічних, ландшафтних елементів і брати до уваги те, як розвивається наш регіон. Під час розробки візуалізації студенти досліджували архітектурні особливості поселень Сумщини за різні історичні періоди – з 16 до середини 20-го сторіччя. Для будівництва студенти пропонують використовувати традиційні матеріали, зокрема коноплі. Мені здається, це дуже приємно, коли ти переїжджаєш з будинку і поруч з собою залишаються всі ті лиштви, всі ті орнаменти, які ти бачив кожен день. Але ми не просто безідейно перенесли одне на інше, ми це модернізували і вписали в сучасний архітектурний стиль. Особливо ми надихалися орнаментом Кривовецького рушника, це нематеріальна спадщина Сумщини. Приділили увагу розробники і безпечності будинків. В Харкові свого часу був дуже цікавий стартап, називається «Схов», це модульне укриття, які ми можемо комплектувати кожен будинок. Проєкт студенти презентували на координаційному форумі з розвитку та економічного відновлення Сумщини під егідою ООН. Після цього, розповідають, розробка потрапила на стіл президента, пройшла розгляд і була затверджена на пошук фінансування. За капітальних житлових будинків, які ми проєктували з самого початку, концепція трошки здвинулась в реалістичну сторону в плані того, що спочатку ставиться модульне житло, і поряд уже будується район. І після того, як район побудований, людей з модульного житла переселяють саме в цей район. Модульне житло просто прибиралося. Концепцію проєкту, говорять архітектори, можна застосувати будь-де, як на Слобожанщині, так і в інших частинах країни. Однак перед цим важливо провести ґрунтовний аналіз місцевості, культурних та економічних особливостей її розвитку. Новини СТС.